ціни на бензин підвищили після вихідних у всіх великих мережах, розповідають в обласному територіальному відділенні антимонопольного комітету. Бензин марки А95 подорожчав на 10 копійок і сьогодні коштує майже 11 гривень 30 копійок за літр. Марки А92 – 11 гривень за літр, дизпаливо – 10 гривень. За даними територіального відділення, проведено моніторинг і встановлено, що дійсно відбулося зростання розривних цін на світлі нафтопродукти. Зокрема, на марки пального, такі як 80, 92, 95 і дизпаливо, в середньому від 0,9% до мінімальна ціна до 1,5% і по максимальних цінах це від 1% до 1,85%. Серед основних причин подорожчання бензину фахівці називають здорожчання нафти на світовому ринку. Ще однією можливою причиною є вплив девальвації вітчизняної валюти. За попередніми даними операторів даного ринку встановлено, що ціни зросли в зв'язку із підняттям закупівельних цін. За даними, скажімо так, світових рейтингів, підняття цін дорожче 1 барель нафти. Так, така ситуація склалася не тільки в Україні. В серпні відмічено рекордне зростання ціни в Німеччині. Тобто подорожчала вартість, скажімо так, 95-го пального практично 1,85 цент. Це рекордна ціна подорожчання в Німеччині. Обласне територіальне відділення антимонопольного комітету контролюватиме ринок пального, особливо у вересні. У разі економічно необґрунтованих цін автозаправки штрафуватимуть.